Друзі, вітаю всім підписникам. Отже, в місто Вінницю прийшла зима. І зараз для огляду даної моделі трактора нам треба буде... О! Венік! Ага! Значить так. Шифінг СФ 350 ЛЬ, 21 рік випуску. Зараз вам табличку покажу. Радіатор, як ви бачите, на старому місці. Но у нас є блокіровка діфа. Ось оця чортня. Оце вона і є. Значить так, давайте я вам зразу покажу табличку. Так. Надіюсь, вам видно, бо в мене на екрані... Да, видно. На екрані стільки снігу навалило. Зразу розтає, що нічого не видно. Коротше, це все шифень, вещь, мощ, непобідім. Бачите? Ух ти, наш маленький, дай тебе витриму. Коротше, є. Ціна... $3450 США. От вам ціна. Багато хто просив відео, якщо дивились попереднє, там шифінг і радіатор, блокіровка, но не получилося, тому що я прийшов, його вже зразу зібрали і зразу вже купили. От так от. Їх було два штуки таких і два штуки убрали. Тут аж дивіться, радіатор як був, так і остався на цьому місці по приборці. Бляха муха, я ще так не знімав. По приборочки. Все то же саме, три датчика. Саме цікаве, во. Дивіться. Якщо дивитись по оці всі штуковині, то є така ж сама, як 240-го коробка. Секунду, дайте протиснусь. Блін, неудобно. Но. Так, давайте. Но прикол в чому, дивіться. Зараз піду, що вам до 240-го теж покажу. Бачите, ось оце блокіровка диференціала нашого пішла. Ось вам вон включається, ось блок іде. Тепер дивіться, якщо підемо до 240-го, хто буде кричати, ти не міг почистити, потім нам знімати. Народ, поки оце бігаєш, воно вже засипає, як дурне. Бачите, во, вон. А блок, виходить, ось тут стоїть, там всередині. Так, снаружи все однакове. Просто з'явилася нова приблуда. От і все. Отак воно і виглядає. А все то же саме. На вопрос, чи можна його самому докупити, дошпандьорити, не знаю. Ні, мабуть, що не можна, бо тут йде літьо. Да, воно не прикручене, йде літьо. Може, звісно, коли сніг зійде, то буде... А ні, видно, бачите, це все літьо. Тобто, самі ви його тут не дошпандьорите, хіба що ви дуже крепкий умілець. Я перепрошую, це вже блокіровка йде до нього? Бо в мене тут такий самий немає. Це ось до нового, це вже йде з блокіровкою. Смотри, немає блокіровки. Це ось давно тільки в цьому році з'явилися. А я буквально в тому, ну, літом купив. Ні, ми купили 240-го, через місяць прийшли брати документи забирати, з'явився 350-й. Було обідно. $100 різниці, але було обідно. Ні. Цей з блокіровкою, плюс є такий же самий з блокіровкою, тільки радіатор ще перенесений на перід. Ну, радіатор це таке. Всі за ним женуться, мені, отам він теж нормальний. Якщо кабіну робити, то краще, щоб радіатор був тут, а вас, вважайте, печки вам вже не треба. Ви самі себе будете обігрівати. А так це вже з блокіровкою, так. Да. То же саме, тільки блокіровку. Я думав, що її ще, поняли, прикручується, там щось можна докупити, вставити, а ні, воно йде з літьом. То вже зразу, да. Як вилили там. Коробка з літьом йде. Так що, ну, у нас люди можуть докрутити, але це таке. Так що так, то такий він шифень, вещь мощь непобідім. Будемо ждати, коли зберуть вже повністю нормального якогось, якого ви хочете бачити, радіатор спереді. Там читав коменти, о, цей там міні-агро самі перешпандьорюють. Ніфіга, народ, я приходжу, дивився в цьому, в контейнері стоять, тобто там все. Також дивився по відео. Трошки інший радіатор, то є як, такий же самий,
Тільки горловина, я не поняв, де воно там є, бо якось так відео знято, не дуже зрозуміло. Але по факту він стоїть тут. От і все. Всі за цим женуться, я не женуся. Якщо робити кабіну, от вам печка безплатна, сразу же. Ну і там є ще один прикол, який я розкажу через роки два. Для чого мені радіатор іменно там, на моєму шефінгу. А так, 3450 ціна, є блокіровка, літьо самого блока КПП зовсім інше. Тобто самому щось докрутити буде проблематично. Ну, я вірю в вас, друзі. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Бо без цього здоров'я ні взад, ні вперед. Все, всім до побачення, будьте здоровенькі.